Різдво цілий рік. Цей майстер – один з найбільших у світі постачальників різдвяних прикрас ручної роботи. Створювати він їх починає одразу після попереднього Різдва. Саме тому енергетична криза не надто вплинула на виробництво цієї компанії. Магазин 83-річного Йогана Ванера розташований у швейцарському місті Базель. Він приваблює покупців з усього світу. Бізнес зараз іде добре. Після стількох років карантинів люди готові вийти і інвестувати в різдвяні прикраси. Прожити без них можна, але люди цього потребують. І я теж. Мені треба клієнти. Вони приходять і допомагають мені вже 54 роки. Любителі Різдва знайдуть тут незвичайні іграшки, традиційні прикраси від європейських складовів і швейцарські сувеніри. Як більшості підприємців цього року, Ванерові довелося підвищити ціни на 3-5%. Життя коротке, і я просто хочу трохи щастя для своєї родини, для онуків. Хочу, щоб збереглися якісь спогади. Мені трохи сумно, що люди більше не збираються разом, щоб прикрашати свої будинки. Я прикрашаю дім, щоб люди проходили повз, дивилися, і на їхніх обличчях з'являлася усмішка. Магазин постачає товари великим клієнтам у Нью-Йорку, Лондоні, Парижі, Римі, а також у Китаї та Японії.